Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Вчора о 20-й виборчій дільниці відзвітували про закриття. Переважно процес волевиявлення громадян пройшов без суттєвих порушень. Наразі члени комісії рахують голоси. Поліцейські продовжують нести службу із забезпечення публічної безпеки на місцях. Станом на 20-ту годину всі дільничі виборчі комісії в Миколаївській області вчасно зачинено. Вибори пройшли без суттєвих правопорушень. До журналу єдиного обліку зареєстровано 55 звернень та повідомлень. Також до ЄРДР внесено відомості про подію, яку кваліфікували за статтею частини 1 158 прим. 1 незаконне використання виборчого бюлетня. На даний час йде підрахунок голосів дільничних виборчих комісій, які будуть супроводжуватись поліцейськими до окружних виборчих комісій. В другому турі виборів президента України здійснити своє конституційне право могли не всі. Зокрема, ті, хто цей день проводить на робочому місці. Євгеній Здур працює далекобійником 4 роки, транспортує горючі матеріали для мережі однієї з автомобільних заправних станцій. Сам з Полтавщини. Сьогодні, в день виборів другого туру, чоловік транзитом в Миколаєві. Маршрут мій почався вчора. Завантажуємось ми в Первомайську і вже звідти рухаємось маршрутом Миколаїв-Херсон-Скадовськ і в зворотному напрямку. Євген каже, вдома буде вже наступного тижня у вівторок. Сьогодні проголосувати в іншому місті також немає змоги. У нас не було можливості, і я не брав відкріпний талон. Та й ніхто на роботі не пропонував. В першому турі так, я голосував, але мій кандидат до другого туру не вийшов. Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» у Миколаївській області, говорить, можливість проголосувати у водія була. Для цього потрібно було піти до Держреєстру, а з паспортом та, в принципі, з якоюсь довідкою або щодо того, що вони будуть в цей день перебувати в місті Миколаїві. А це Михайло Столярчук зі Львова. До Миколаєва привіз рослинну олію. Повертатись додому буде поїздом, який у Львів прибуде 24 квітня. Я не зможу проголосувати, тому що я на роботі. Машину не поставиш, не буде машина стояти, а я поїду у Львів голосувати. Я в першому турі теж не голосував, бо був на роботі. Михайло Столярчук кермує вантажівкою вже 37 років. Водій каже, через свою професію голосування зазвичай пропускає. Приписаний у Львові, живу в машині. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки це всі новини на цей час. На все добре.